Про це сьогодні журналістам Суспільного повідомив заступник начальника служби автомобільних доріг Запорізької області Олександр Шандиба. Сьогодні вранці кран «Захарій», який 6 травня пошкодився об підводну скелю на Дніпрі, почали водою транспортувати в бік Херсона, де за три дні на місцевому суднобудівному заводі його обстежать та відновлять для подальшої експлуатації профільні спеціалісти. Ремонтні роботи протягом місяця виконуватиме власник плавкрану – одна із камерунських компаній. Бюджетні кошти залучатися задля відновлення «Захарія» не планують, додає Олександр Шандиба. Я можу всіх заспокоїти глядачів ваших, що кран не пропав. Ну, трапилася така історія, вона буває часто там, де виконуються похожі роботи. Ну, такий робочий момент. Що стосується винуватців цієї історії, то вчора в обласній державній адміністрації була нарада з цього приводу. От буде проведено слідство, і безумовно слідство визначить винуватця цієї події. За словами Олександра Шандиби, обсяг планових робіт на мостовому переході через Старий Дніпро не зменшився. Побудова плити проїзду на острові Хортиця триває. Також у визначені терміни у Кривій бухті продовжують укрупнювати секції конструкцій, що є основою вантового мосту. Так, як ми обіцяли, планували до кінця поточного року змонтувати верхову сторону 10-ї споруди, це нашого вантового мосту, ми це виконаємо. От і в планах у нас є змонтувати і низову частину мосту. Ну, без мається на увазі робіт по проїжджій частині і так таке інше. Це все буде на наступний рік. А верхову сторону ми плануємо закінчити повністю з відкриттям руху. Додамо, плавкран «Захарій» має використовуватися для транспортування секції прогонових прольотів вантового мосту від будівельного майданчика у районі Кривої бухти до опор мосту. Також завдяки технічним можливостям він здатен підіймати конструкції на тимчасові опори для подальшого монтажу. Загалом у рамках будівництва вантового мосту планується перевести 12 конструкцій для верхнього та нижнього гілок мосту. До моменту пошкодження «Захарій» встиг транспортувати із Кривої бухти до будмайданчику на руслі Нового Дніпра одну секцію.